Вот. Январь 21-го, открытие дачного сезона. Палим костер пионерский. Ну, где там девки, которые любят прыгать через костер? Милости просим. Ого, как жарко тут. Опять продолжает с собой. И сердцу тревожно в груди. И Ленин такой молодой. Да, ну вот этой маленькой черешеньке, конечно, будет уже гейм-овер. Ну, как говорил товарищ Сталин, лес рубят, щепки летят. Тем более все равно из этой кучи я ее буду убирать. Да, не костер, а золото. Смотри, какой эпицентр, воронка. Да, то ще назбирається його. А? Ще назбирається. Да, хороший костер получился. Сейчас туда можно кидать все, что угодно. Землю тоді собі полку зробив в останнього, що тобі треба, що там яма була, що всі пали. Не знаю, по-любому. Треба ще й підкопати наш такий пас. Взяти спалити. Ні, я цю всю кучу розгорнув, нам її тут не треба. Ні, коли ти спалиш цього хую, всі ламача, знаєш, повністю, коли ти почистив всі дерева, а тоді ж цю кучу розгорнеш, знаєш, примерно, якщо в тебе всі діла, що не було цього мусору. А вивозити воно зараз дорого, тобі треба його спалити. Ну да, вивозити дорого.